Мета номер один – демілітаризація. Самий головний пункт – це звісна степень демілітаризації сьогоднішньої України. Мета номер два – денацифікація. Щоб на Україні прекратились усилия по поощрению неонацистской, нацистской идеологии, нацистской практики. 8 місяців російська влада та її пропагандисти танцюють довкола цих важковимовних термінів. Утім, ані демілітаризація, ані денацифікація не вдалися. Ненависні кремлівському режиму захисники Азовсталі на волі. Годі казати про успішну роботу програми російського лендлізу, яка збагатила військовий фонд України сотнями одиниць техніки. Отож, в Кремлі не змогли придумати нічого ліпшого за початок нового етапу так званої спецоперації, а саме десатанізації України. Солдат повішений без ноги. Какой-то оккультизм, какие-то черти. Ось такі зрежисовані ролики один за одним викладали основу для того, що напередодні озвучив помічник секретаря Ради безпеки Росії Олексій Павлов. У своїй публікації для видання «Аргументи і факти» він заявив, ніби в Україні, цитую, «діють сотні сект, заточених під конкретну мету та паству». Особливо непокоїть Павлова церква сатани, яка нібито розповзлася Україною і є однією з офіційно зареєстрованих у США релігій. З 1990-х років в Україні множилося число представників релігійних сект. Потужним поштовхом для цього став держпереворот у Києві 2014 року. Посаджені Вашингтоном у владні крісла виконавці реалізовували завдання, що сипалися через океан. У своїй колонці російський чиновник приділяє увагу і наведенню порчі українців на росіян. Адже зручно списати невдачі на фронті та окремі яскраві епізоди війни, як то потоплення крейсеру «Москва» і вибух на Керченській переправі, просто на те, що Росії пороблено. Вважаю, що з продовженням спеціальної військової операції стає дедалі більш нагальним проведення десатанізації України. Або, як влучно висловився голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров, її повної дешайтанізації. Шайтаном мусульмани називають диявола або злого духа, ворожого до Аллаха та людей. Утім, головнокомандувач тік-ток військами Кадиров у минулому застосовував цей термін до гомосексуалістів, журналістів, бойовиків і ділу, а нині так іменує українських захисників. Кадиров також заявив, що війна проти України тепер є джихадом проти українського сатанізму. Не потрібно мати 7 п'ядей у чолі, щоб зрозуміти, за що ми боремося і які цілі переслідуємо. Денацифікація та демілітаризація, як і дешайтанізація України, неминучі. Особливо абсурдні такі заяви на тлі повідомлень про діяльність усіляких шаманів на території РФ. Їх і на прямі ефіри кличуть, і сюжети про них знімають. До прикладу, ось ці шамани з Республіки Хакасія вирішили допомогти своїм солдатам, які воюють в Україні, провівши магічний ритуал із жертвоприношенням. Там ще кое-что заложено, я об этом говорить не буду. Кое-что есть там внутри, но сакрально. Вишенкою на торті став 24-й з'їзд Всесвітнього Російського Народного Собору. Під час відкриття напередодні патріарх РПЦ Кирил фактично оголосив Путіна борцем з антихристом. Примір Росії, сучасного государства, з розвитою наукою, технікою, образованням, возглавляємого президентом, відкрито свідчащим о своїй вірі, заставляє многих і на Западі задати вопрос, а чому у нас не так? В Американському інституті вивчення війни стверджують, що російські високопосадовці дедалі частіше намагаються пов'язати війну в Україні з релігійними концепціями, щоб задовольнити релігійні меншини в російських збройних силах. На думку аналітиків, розколи між військовослужбовцями-мусульманами і немусульманами спричинили спалахи насильства в російських лавах. Заклик до війни на релігійному, але не відкрито християнському ґрунті, ймовірно, є спробою подолати релігійні розбіжності і створити інформаційні умови для продовження вербування етнічних і релігійних меншин для боротьби в Україні. Церква, яка має на меті об'єднувати людей довкола концепції добра, в Росії робить усе навпаки. По-перше, вона там виконує функцію одного з рупорів пропаганди. Устами патріарха Кирила озвучувалися аргументи для виправдання війни. Росія ніколи ні на кого не нападала. Це удивительно, коли велика і могуча країна ніколи ні на кого не нападала, вона тільки захищала свої рубежі.
А пізніше лунали заклики вбивати українців та обіцянки прощення гріхів російським солдатам. І якщо в виконанні цього долга чоловік погибає, то він, несомненно, совершає діяння, равносильне жертві. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил. Не дивно, що російська церква та ситуація в Росії загалом надихають тамтешніх артистів на нові хіти. Я скажу вам про страну, где в храм пустили сатану. На гибель сына гонит мать, а поп велит вам убивать. Румяны и плечисты поклоны бьют чекисты. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».